Цінні папери у руки міста. Протоколи допиту Служби безпеки Організації українських націоналістів передали Івано-Франківському музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Близько 70 документів, датовані 40-50 роками минулого століття. Про допити зрадників України зберігалися у дослідника Ярема Петріва. Відтепер історичну правду про трагічні для нашого народу події зможе дізнатися кожен охочий. Через мої руки прийшло дуже багато документів різного штибу. Різних документів, тої болі, тої наші болі, скільки людей наших загинули через окупантів, різних окупантів, але найбільше саме російський окупант нищив наших людей. Це важливі документи для пізнання історії спецслужб українського збройного підпілля, а також його боротьби проти ворожої агентури, яку намагалися утвердити радянські органи влади. Відповідно, для дослідників в майбутньому це цікавий матеріал для того, щоб в першу чергу досліджувати, як діяла Служба безпеки Організації українських націоналістів, а також роботу радянських репресивних органів, як вони здійснювали вербування агентур, як агентура працювала, які виконувала завдання. Завдяки документам фахівці зможуть детальніше дослідити українську історію, аби краще зберегти цінні протоколи допитів Служби безпеки ОУН. Мерія має намір видати друкований примірник. Насправді ця боротьба нічим відрізняється від теперішньої боротьби з московським окупантом. І коли ти читаєш ці документи 40-х років, ти розумієш, наскільки ворог був підступний, наскільки він сьогодні є підступний. Передані архівні документи зберігатимуть у музейному фонді. Періодично протоколи ООН виставлятимуть на загал під час виставок. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.